Гіркін і Пригожин – це були просто мої любімчики. Я шкодую за ними, плачу і просто... Що так, як вони деморалізували свою армію, ніхто не справлявся. Бо всі там Вагнер відійшов, ще щось. Ні. І ми це в суспільство наше говорили. І їм, якщо була змога, передавали. Вагнер розбитий, ганебно втік, на фоні тертя з своїм керівництвом підняв пуч. Вітаю, з вами Світлана Сліпченко з проєкту VoxCheck, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожі фейки із різних сфер нашого життя. Сьогодні у нас в гостях заступник командувача Східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий, і говорити, відповідно, будемо про сприйняття Збройних сил України в українському суспільстві. Сергію, вітаю! Добрий ранок. Розкажіть для початку, чим ви займаєтеся як заступник по стратегічних комунікаціях? Ну, на сьогодні головним моїм завданням є побудова сталої системи стратегічних комунікацій, тобто, ну, говорячи простою мовою, всієї системи комунікацій, це від роботи прес-служб всіх до рівня окремої бригади. Робота з усіма медіями, тобто дозвіл роботи, супровід їх провідними закордонними мейнстрімовими медіями, нашими медіями, з в тому числі зараз новітніми медіями, це блогери, це якісь окремі проекти, і ми намагаємося все це охопити. Друге, як і визначається стратегічними комунікаціями, це я відповідаю за інформаційні операції. Ну, ми тут багато не можемо говорити. І психологічні операції. Тобто, якщо простою мовою, за всі види комунікації я відповідаю. І це дуже правильний підхід, що ми стали за цим західним модерним натиском шляхом іти. Але навіть саме НАТО не мало настільки можливості апробовувати це в бойових умовах, тому що я бачу всю інформаційну картину, я маю постійний зв'язок з усіма верхніми штабами, з командувачем своїм, з верхніми штабами по своїй лінії. Я бачу і контактую постійно з усіма своїми підлеглими і можу інтегрувати всі свої види діяльності, щоб вони мали таку синергію і взаємодопомогу одні одному. І це дуже потужно. Я думаю, що щось можна сказати зараз. Деякі речі можна би сказати після війни, наскільки це потужно допомагає. Що ж, хотіли поговорити ще, власне, про російську дезінформацію і те, як вона намагається дискредитувати українську армію, як, власне, в очах українців, так і перед нашими західними партнерами. Я пригадую, як доволі абсурдні фейки, наприклад, про нібито створення бойових наркотиків і експериментів над українськими військовими у так званих секретних біолабораторіях США, тобто повний абсурд. А є й доволі серйозні фейки, наприклад, зі звинуваченням Збройних сил України у нібито скоєнні воєнні злочинів. Які фейки російської пропаганди про українську армію запам'яталися вам найбільше? Ну, по-перше, я б хотів сказати, я коли б говорив так трошки сходу жару зайшов, забув ще один об'єм своїх обов'язків. Це якраз моніторинг інформаційного простору. У мене спеціалізовані підрозділи і протидія дезінформації ворожого таким фейкам. Тому, безперечно, їх були десятки і перші дні війни вони визначалися тим, що вони були дуже... От вони, напевне, були найкритичнішими, і те, що ми тоді вистояли, це дуже набагато легше нам стало потім. Це те, що падали ті чи інші міста, нібито знищені були ті чи інші підрозділи, і там, наприклад, Харків, да, що в Харків вже впав, Суми впали, все там. І... Але тут було дуже... Чим відрізнялася ця ситуація від ситуації 2014 року? Як загалом по бойовій обстановці, як наскільки наші війська потужно, без жодних розкачок почали давати і бити ворога. Так само і ми були в інформаційному, скажімо, напрямку готові. З останнього це вони розсилали, якось в них вдалося попасти в сигнал, і вони розсилали, знаючи, що це один з розповсюджених месенджерів, більш захищених західних, вони розсилали
кількість, на їхню думку, жертв військових в цій війні, і ніби не ставає наступним і здавайся. Тобто це була саме російська ІПСО, якщо це можна так назвати? Абсолютно, це було зрозуміло. Ми змалювали це, швидко дали рекомендації. І, в принципі, так, хоча в більшості командирів вже стійкий імунітет до того. І найяскравішим показником того, що це ІПСО не діє, є те, що жоден підрозділ ні разу не перейшов на сторону ворога, жоден великий підрозділ не втік, тому що ясно, під вогнем ворога могли бути якісь маневри, і менш досвідчений підрозділ міг відступати. Але щоб втіки там в паніці теж не було. А відтак, а це ж головне завдання ворога. Більш того, у них не вдавалася ще одна штука, яку вони думали, що вони великі мастаки. У них один з елементів їхніх ІПСО завжди було залякування. До війни вони дуже потужно прикручували от оцей міф про Другу армію світу, про те, що от їхні сили спецоперації – це просто маща. Їхня десантура – це просто щось неймовірне. Чеченці – це просто, вони ще там на віддалі, не знаю, там тисяч кілометрів йдуть в той напрямок, всі вже тікають. От. І тут навіть не так наша роль, а роль наших героїчних підрозділів бойових, які розмотали просто вщент всі ці псевдо-непобідімі підрозділи. По суті, вони всіх десантників втратили ще якісно підготовлені ще в київській операції, харківській і інших. Ну, кадировці – це всесвітні посміщищі і навзавжди з елементом, що назва, якщо йде кадировці, значить майже завжди йде доповнення тік-ток війська. Угу. От. І навпаки досягнули зворотнього ефекту, чуючи назви деяких наших підрозділів, як, наприклад, наших десантних бригад будь-якої, там, 95-ї, 25-ї будь-якої. Будь-яка наша десантна бригада для них – це великий страх. Третя штурмова, Азов, п'ята штурмова, 93-я бригада, бригади, які 72-га бригада, ну, їх можна до безкінечності. Вони знають, що ті бригади, які прийшли бойовий вишкіл, вони це для них зараз уже більший елемент страху. Ну, звичайно, ми абсолютно це підтримуємо у них і допомагаємо їм це швидше зрозуміти, що небагато їх чекає варіантів. І за великим рахунком, от якщо так проаналізувати, у них там ціла з'явилася когорта цих воєнкорів, да? Я так розумію, з елементом, тобто не тільки впливу на свою аудиторію, але й на нашу. Але якщо так от проаналізувати вже весь цей час, більше ніж півтора року війни, можна сказати, що нашу аудиторію вони не захопили ніяк, не стали для неї впливовою. Ну, більш того, Гіркін і Пригожин – це були просто мої любімчики. Я шкодую за ними, плачу і просто… Я би навіть в Гаазьку суді сказав, щоб їм там якихось там три дня на довічне ув'язнення скостили. Тому що так, як вони деморалізували свою армію, ніхто не справлявся. От. Тому ці воєнкори, вони теж іноді на моменті оцього, коли закінчився цей ура-ура, вони тим не менше, кружачи постійно по передовій, в підрозділах їхніх, у них десь вже теж з'являлися якісь прив'язаності, якісь зобов'язання перед командирами, і вони теж давали елементи критики, за що були потім піддані багато хто обструкції і репресіям. Тобто на нашу аудиторію вони не впливали, і більш того, навіть зменшили вплив на свою аудиторію. Тому що чим менше було, особливо коли відійшов від справ Пригожин, який мотивував їх не тільки словом, але й відповідними ресурсами. Це більше. Ну, по Пригожину теж цікавий кейс. Вони дуже потужно йшли, і теж дуже потужно. Це був найбільш бойовий підрозділ російських за останні роки, найбільш агресивний, тому що результат досягався кривавою дисципліною. Там 100% розстрілювали, якщо ти повертався. Тому вони йшли вперед, значить це. І як елемент психологічного впливу на нас, вони, звичайно, використовували те, що типу, ми от такі фактично смертники, що ми готові йти. Ну, відтак ми прийняли цей виклик, і ми навпаки показували щоденні їхні втрати.
І десь в березні я сказав, що я тоді був речником і щодня виступав з декількома ефірами, я сказав, якщо ми знали два факти. Перше, ми знали, що в них більше 100 людей летальних, якщо їх людьми можна назвати, цих злочинців. 100 злочинців вбиває наші Збройні Сили України і інші сили оборони. І припиняється, на той момент у нас вже була інформація, і вона вже відкриті джерела попадала, і розвідка попадала, що припиняється постачання з в'язниць, як об'єктивно, тому що по цьому сарафанному радіо в в'язниці приходила інформація, що це шлях в одну сторону фактично, і всі ці ніштяки, говорячи їхньою мовою, ти не доживеш до них, там, помилування, все інше. І плюс Шойгу і компанія розуміли, що це ризиковано. Це і вони впливали на те, щоб обмежити це постачання. Відтак я сказав березні, кажу, що це буде такими ж темпами, за два місяці Вагнер закінчиться, і Бахмут – це останній рубіж Вагнера. Пригожин дуже возбудився тоді, вони тоді прорвались трошечки до танка в цьому в Бахмуті, і він там записав відео, що це не останній рубіж, і вони такі там потужні, назвав даже моє прізвище, що я тобі відповідаю, там і вам, і там всі. Да, нас кізало, він мене назвав навіть генералом. Звичайно, мені було смішно, але суть в тому, що ми сказали, якщо і коли через два місяці вони втекли ганебно, тут теж була правильна, дуже важлива наратив і дефініція, які ми їм даємо. Бо всі там Вагнер відійшов, ще щось. Ні. І ми це в суспільство наше говорили. І їм, якщо була змога, передавали. Вагнер розбитий, ганебно втік, на фоні тертя з своїм керівництвом підняв пуч. Оце правильні наративи, правильні дефініції. Українські сили оборони розбили його. Цим самим виступивши тригером, ще й заворушень у них там. От. І це так має бути і надалі. Тобто ми маємо не губити надію, вірити в свої сили оборони і підтримувати інформаційно те, що вони роблять на полі бою. І от, до речі, до останньої тези, яку ви озвучили про ці наративи, про те, що Вагнер саме був розбитий. А які ще ви пригадуєте найбільш успішні кейси військових стратегічних комунікацій за останні півтора роки, які вдалося запустити, які знайшли великий відгук в українському суспільстві? Ну, коли почалося вторгнення ворога, ми з першого дня зібралися, ми працювали пліч-опліч з усіма колегами, працювали, використовуючи всі інструменти. Тоді була неймовірна єдність, ми могли звернутися до будь-кого, і до певних там креативних агенцій, до журналістів. І не було ні дня сумніву, і з першого дня ми коли зібралися колегами, це прес-служба команди Сухопутних військ, центр моніторингу і протидії інформаційної. Я сказав, колеги, я вас вітаю, ви присутні при остаточному розвалі Російської імперії. Це в перший день ми. І ми почали працювати, і ми почали з першого дня закликати сторінок в соцмережах до спротиву, валити дерева, замальовувати знаки, як виготовляти пляшки з горючою сумішу, ну, так звані коктейлі Молотова, і як там перекривати дороги і таке інше. Плюс ми розуміли, що ми дуже намагалися креативно підходити, і кожен раз сідали, ну, спали дуже мало, сідали і всім колективом, там, наприклад, Володимир Фітьо, це був начальник нашої прес-служби, зараз він теж зі мною на сході, Ілля Євлаш, випускник Могилянки, теж такий дуже креативний, вже в соцмережах, і ми постійно підбирали ці правильні слова і правильні образи. І отак, наприклад, народився образ «Привид Києва». Тому що ми бачили, що ми самі були здивовані, наскільки якісно авіація виконує обов'язки. Не тому, що ми не любили чи не вірили в свою авіацію. Просто чисельна перевага була настільки велика у росіян, що коли ми побачили, як наші героїчні пілоти знищують цю, ми самі ще раз надихнулися, знаєте, ми і от ми сиділи і от думали, який це може бути
назва, щоб ми постійно, ми не тільки з цим, ми багато чого старалися, ну, креативно називати. Щось злетіло швидше, як от «Привид Києва», ну, знайшовши швидше відгук. Щось, наприклад, як ми по теробороні готували, це були «Валькірії Києва», коли ми побачили, що багато жінок запишуться в територіальну оборону. От, і він дуже цікавий кейс, ми то потім його треба було можна окремо вивчити. «Привид Києва», він з'явився, і він настільки був підхоплений громадськістю, що він зажив своїм життям. Він зажив своїм життям, він став легендою, і багато мені потім пілотів називали, що вони приводи Києва, але ну, насправді це такий об'єднуючий образ всіх наших героїчних пілотів, і це, знаєте, напевно, вимога часу, тому що вони явило чудо, і я думаю, що ще коли отримують нову техніку і все інше, всі зрозуміють, що це... Ну, напевно, одні з найкращих на сьогодні пілотів світу. Наступний момент цікавий, ми масово використовували культуру як елемент. У нас буквально, я не пам'ятаю, здається, це 28 лютого, я приїхав з наради, коли розбили колону на Чернігівському десь туди напрямку і прийняли активну участь саме безпілотники «Байрактар». А це важливий теж елемент, тому що ну, багато вкидались росіянами, що в нас застаріла техніка, що ми там не готові, таке інше. І тут елемент показати, що наскільки ми використовуємо західну, там, ну не то, що західну, там новітню безпілотники, до речі, на країна НАТО, тобто один з активних виробників безпілотників бойових, щоб показати, що ми використовуємо. І я зібрав, і мій підлеглий підполковник Тарас Боровок, дуже такий... в цивільному житті потужний сценарист, медійник, фахівець зв'язків з громадськістю, тобто в нього в тому числі повний метр були сценарії, і багато музичних творів він писав. Я кажу, Тарас, треба щось нестандартне, ну ми вже все-таки перепробували, а щось таке би, кажу, соцмережа, понятно, пости, понятно, що ж би таке сценарій. Він каже, ну дай мені час. Зранку він приходить і ставить нам оце, що стало відомо вже всім, пісню «Байрактар», це незатійлива мелодія. До речі, мені дуже образливо, коли зараз хтось каже про «Байрактарщину», це людина просто не розуміє, про що вона говорить. Ну, зрозуміло, вони беруть, порівнюють якісь високохудожні твори і твір, який був записаний за ніч безсонну, і коли взагалі люди не спали, просто для того, щоб елемент підтримки своїх військ. Да? І я зрозумів, коли пішло вже по радіостанціям, я зрозумів, що це щось. Але коли я побачив відео, коли в Туреччині наша діаспора зустрічає Лаврова, пам'ятаєте, там перемовини були, пісні «Байрактар», я зрозумів, що щось ми зробили хороше. Потім був дуже вдалий кейс, це фортеця «Бахмут». Багато хто там до кінця ще, можливо, не розуміє роль і важливість того утримання Бахмуту, адже, по суті, знищено було, вибито одну з головних бойових одиниць «Вагнер». Просто десятки тисяч знищено ворогів. Вони не пройшли, не змогли взяти Краматорсько-Слов'янську цю агломерацію Костянтинівку. Тобто, по суті, і це ідеологічно теж важливо, тому що якби вони це взяли, вони б сказали, ну от ми досягнули, ми народ роди ЛНР, ДНР, так званих, яких нікому не відомі, правда, звільнили. І от попередній якийсь етап війни там досягнуто. Та? Тобто це і ідеологічно їм не дано було можливості. І була записана вже зараз супервідома пісня «Фортеця Бахмут», яка, ну, я не знаю, здається, ще зовсім недавно дивився більше 19 мільйонів переглядів. І мені зателефонував пан Вусик, їхній продюсер, сказав, Сергій Володимирович, у нас там, здається, 2 чи 3 дня, треба терміново гармату. На той час гармату видернути з, ну, з підрозділу, це було дуже важко. Я пішов до начальника артилерії, вкинувся в ноги, сказав, я розумію, що гармати більш потрібні як бойовий елемент, але, кажу, ідеологічна боротьба, там, інформаційна боротьба, тож дуже важливо, це дуже потрібно, будь ласка. Він каже, ну, я розумію, я піду вам на зустріч, дав нам з 45-ї бригади артилерійської, уже тепер легендарні теж М3 «Сімірки», і це, що ви в кліпі бачите, вони, до речі, всі потрафарширувалися, антитіла, з цим підрозділом, з цим розрахунком гармати, і вони, волонтери, дуже круто допомагають. І за 2 дні було знято цей кліп, і це, мені здається, теж досягнення.
Ми, це, звичайно, в першу чергу, це команда антитіл, їхні, хто знімав, хто там був продюсером, все інше. Але ми, як могли, долучилися, допомогли, і неймовірно пишаємося. І я знаю, що ця пісня, вони вже тур робили, збирали на Збройні Сили. І я знаю, що ця пісня була таким хедлайнером, яка, от, і, ну, і відповідно моральний дух українців також підняла, як на мене. Хлопці виклали за такі, і написати цю пісню, і за такий час зняти, мені здається, це теж, ну, якщо не подвиг, то гідний вчинок, який серйозно посприяв обороні. І абсолютно потужні результати дійсно можна бачити, і мільйони переглядів, які ви згадували, і те, що цю пісню «Фортецю Бахмут» її можна почути ледве не на всіх радіостанціях. І часто, коли їду в таксі, я чую, що вона грає, і вона постійно дійсно підтримує. І так само цей легенда, якщо можна назвати, про привида Києва, чи навіть не легенда, а дійсно ця історія, вона була надзвичайно потужною, і досі її теж згадуємо час від часу. Я хотіла більше тут розпитати, як взагалі з'явилася ідея саме назвати оцей образ привидом? Чому саме привид? Взагалі, які закладалися ідеї в цей образ? Тобто, крім того, що так, я розумію, це підсилення ролі авіації, яка здійснила неможливе у протистоянні з російською авіацією, і це дійсно ті історії, які ще ми будемо із покоління в покоління розповідати, те, що точно увійде в новітню історію України, те, що будуть вчити там наші діти, онуки. Але тут теж зафіксувати для історії, як це з'явилося. Ну, тут дуалістична ця назва з'явилася, дуалістичні причини, як вона з'явилася. Угу. Перше, що, як правило, наскільки мені зражує пам'ять, всі ці збивання ворожої техніки, вони відбувалися в таких умовах або надвечір'я, або раннього ранку. Друге, що це настільки було для ворога несподівано і, ну, іноді зненацька, та? Що ворог не очікував, ну, грубо кажучи, не бачив, і з елементами серйозними такої маскування це виконувалося, що, тобто він був повною несподіванкою для ворогів. І плюс елемент якийсь того, що вони не вірили в це, та? А що ти не віриш, це щось тобі потустороннє здається, угу, правильно? Угу, точно. От, вони не вірили в це, вони абсолютно були, ну, вони взагалі вірили, що в нас все впаде. Але авіація, вони вважали все. Більш того, на жаль, частково ми думали, що нам буде важче з авіацією, тому що, ну, кількісно. Не те, що ми не вірили наших пілотів, ми знали, що наші пілоти потужні, вони навчаються, вони дуже мужні, але ми, ну, чисто дивлячись на суху кількість цифр, ми переживали за цей напрямок. І тому це було просто неймовірно для всіх. Для військових, для громадян наших звичайних, для оборонців Києва. Це було дуже надихаюче. І от цей образ, він буквально з'явився перше 26-го числа, але нам це познесли за мову ворожнечі. І вже наступного разу ми повторилися 28-го, посилаючи вже як сталий образ. Він буквально за два дня почав обростати таким от. Ну, тому що зайшло куди, прямо туди, куди треба. Тому що всі не думали, що наша авіація настільки потужна. І це, і коли вона так почала давати ворогу потужну відсіч, це просто, там взагалі ще багато чого не розказано. І наша авіація, а ще більше ми не знаємо армійська наша авіація, тобто гелікоптери. Теж, як, скільки вони і на початку війни, те, що теж ворог не вірив, що вони творили. І ми зараз готуємо про це великий фільм, і це, до речі, ми теж можемо поговорити, що ми зрозуміли, що нам потрібно робити, документувати все. І робити великий документарі оце великий. І ми почали це теж буквально на другий тиждень після вторгнення. Я на поліг, і ми почали знімати фільм «Битва за Київ». І це елемент того, наскільки ми вірили в нашу перемогу. Більш того, рівно за місяць після вторгнення ми дали концерт, в тому числі з новітніми піснями, вже оце як «Байрактар» і іншими, в підвалі президентської бригади. І назвали, здається, «Перечуття перемоги». От, в нас це є відео, ми, до речі, може, буде друга річниця вторгнення, може буде дати це відео, у нас воно все відзнято. Тобто бійцям, які йшли на передній край якраз, і на Мощу, на інше, ми зібрали в підвалі,
і митці, які самі в цей час служили в Збройних силах, такі як наш Тарас Боровок, це автор «Байрактара», як Сергій Фоменко, Фома Мандри, він служив в територіальній обороні, як Юрій Юрченко, Юркеш, він тоді служив в Карпатській Січі, і також там ще ряд митців, тобто більшість яких була абсолютно тоді в погонах, в однострої. І тобто це такий теж був елемент нашої роботи, і ми це по соцмережам розповсюдили, і це було помітно, що ми не боїмося ворога, ми готові битися і готові перемагати. Неймовірні абсолютно історії. Мені здається, це ще дуже сильно про мотивацію. Чому, власне, наша авіація, наші військові показують такі результати, в які не може повірити увесь світ і в хорошому сенсі не може повірити. Через те, що наша мотивація – це захистити нашу державу, наш суверенітет, захиститися від абсолютно варварської терористичної російської навали. А у Росії мотивація – те, що ми про Пригожина говорили, про вагнерівців, що там мотивації немає. До речі, тут зараз дуже критичний момент. Ми вистояли в найважкіші часи, коли ми не готові, але зараз теж дуже критичний момент, десь втома, елемент там зневіри, і елемент, до речі, ворог мріє, найбільша мрія ворога – це внести розкол в ряди оборонців України. Треба зберігати єдність, треба вірити. Вони потужно качають з усіх сторін. Вони кажуть, що Захід від вас відвертається, що у вас йдуть тертя між там військово-політичним керівництвом, що ви виснажені, мобілізація йде погано. Всі ці наративи у них продовжуються, і тут важливо вистояти, не вірити їм, більш того, розуміти їхні сильні і слабкі сторони об'єктивно. І тому що у нас є два гріха. У нас є гріх переоцінки ворога і гріх недооцінки ворога. Я навіть не знаю, який гірший. Оці у нас, знаєте, народні блогери, деякі експерти з усіх питань, от вони страждають, як правило, на один з цих гріхів. Насправді, в тому числі звучить такий наратив, що Росія, вона ж в рази більше нас, в них в рази більше населення і все інше, абсолютно не включаючи критичне мислення. Так, у них в рази більше населення, десь четверо, ніж в нас. Але це найбільша країна світу. Вони вже стягнули сили оборони своєї з усіх куточків сюди, знищили кучу свого ППО, яке мало прикривати Дальній Схід, наприклад. Знищили багато підрозділів, які мали прикривати, навіть арктичні підрозділи вони вже сюди тягнули. Тобто, які мали прикривати інші частини Росії. Здебільшого мобілізація у них проходить в депресивних районах, вони бояться зацепати центральні свої міста. Тобто, це слабкі їхні місця? Абсолютно. Вони, в абсолютних кількостях брати, так, у нас менше населення, але у нас багато, скажімо так, в нас є мобілізаційний ресурс, у нас є кому його навчати, у нас ми показали за всі ці вже роки, що ми здатні його навчати і дуже ефективно проводити оборону. Звичайно, з помилками, в кого помилки нема. В найкращих армій світу були помилки, вони потім аналізуються і в майбутній досвід включається. Але от те, що вони намагаються загальний накинути на нас такий, знаєте, депресивний якийсь настрій. Зрозуміло, що всім важко. Два роки майже війни – це важко. Це важко, це будь-кому важко. Але тут є зворотня сторона медалі. Подивіться на карту. Подивіться, кого ми відгамселили. Ми перемогли в Київській операції, ми перемогли в Харківській операції, в Лиманській операції, в Херсонській операції. Ми б'ємо по Криму. Коли нам взагалі не давали, там деякі експерти там найкращі по Дніпру, а інші й далі. Тобто, це вже ми вистояли. У нас йде допомога, хай не тими на. Тому ми маємо всі об'єднатися і продовжувати далі, щоб йшла західна допомога, щоб навчені, підготовлені, правильно рекрутовані війська йшли на заміну іншим, які відновлювалися. Тобто, і це має бути сталий процес, і ні в якому разі не цьому колосу, яких. А, і ще один наратив вони дуже люблять розкачувати. Русські ми завжди такі. Нас поб'ють, дійдуть до Москви, потім
Ванька встав з цієї печі, зібрався, в Сибірі прийшли бріга. Ну, навіть немає цього в них зараз. Немає цього. Немає. У них, якщо подивитися, у нас от ми на телеграм-каналі командувача угруповання Сирського виставляли часто, виставляємо, хто має час на тення, подивіться, виставляли їхніх полонених. Більшість – це соціальне дно. Або бідні люди, яких купили грошима, або людей під примусом тим чим іншим. Наприклад, у нього умовно дострокове звільнення, да? Ми кажемо, або ти знов туди, плюс ми тобі ще там накидаємо, або йди, от тобі контракт, чи грошей получиш. А людина, як правило, не дуже сильно. Або зв'язниць, тільки зараз Вагнера замінили так звані роти З. Їх там теж там поділ цілий є. Різноманітні оці ЧВК, які тільки вже які контролюються Міністерством оборони, редут, ветерани і таке інше. Вони всі теж, як правило, з оцього кримінального елементу складені. Тобто, так, на жаль, воно йде з автоматом, воно може вбити. Але сказати, що це високонавчені, висококваліфіковані війська, які завтра так рвануче дійдуть до Києва, ну, зрозуміло, що ні. Плюс у нас побудована на всіх напрямках ефективна оборона. У нас багато людей пройшло вишкіл. Нам треба зараз бути... В нас саме ми показали мужність і героїзм, коли не очікували навіть від нас ні ворога, ні друзі, і неймовірну військову навченість. Зараз наша задача показати стійкість. Це для українця найбільший виклик. Єдність і стійкість. От, і якщо ми це покажемо, ми будемо просто на роки найпотужнішою нацією Європи, тому що такого кількості вишколеного, навченого і отримавшого багато перемог у війська не буде ні в кого. Який перемог, хай не на другої армії світу, але найбільшою за територією країною з величезними запасами всіх, яких можна, так видно, там, копалин, да, там, які вони продавали, звідки в них це, з кількістю великої зброї, техніки, все інше. Це вже факт того, щоб підняти свою самооцінку і вірити в себе. І от щодо стійкості, які ваші особисті поради для наших слухачів і глядачів, як залишатися стійким до цих ворожих дезінформаційних вкидів, як не піддаватися на них, як зберігати голову холодною, які взагалі ваші особисті поради щодо критичного мислення і медіаграмотності? Ну, вони насправді універсальні, але ми їх пройдемося ще раз там з якимось елементом. Перше, довіряти тільки офіційним, скажімо так, джерелам, офіційним речникам, офіційним сайтам. І бути навіть тут обережним, тому що ворог іноді псевдо. Бачили недавно від головнокомандувача, вони псевдо соцсторінку зробили і вкидували. Друге, культивувати в собі, як було на початку війни, таке, знаєте, довіру до своєї держави, до сил оборони і до тих, хто поряд, до нашого громадянського суспільства, яке себе теж дуже потужно проявило як волонтери, як просто свідомі громадяни. І ні в якому разі не піддаватися паніці і які, знаєте, такі зневірі. От просто розуміти, що сьогодні твоя емоційна стійкість – це одна з цеглинок загальної стійкості держави. Самому не піддаватися, не вступати ні в якому разі в розмови. Ай, оце я знаю, точно цей. Навпаки, переконувати всіх навколо, в сім'ї, в колективі, в якихось соцмережах, можливо, в беззастережну перемогу України, в беззастережну віру в Збройні Сили України і інші сили оборони. І тільки от цінності, які у нас є, а ми абсолютно, це війна цінності, це екзистенційна війна. Треба зрозуміти, що або ми їх, або вони нас. Тут немає інших варіантів. Це всі наші і президент, і головнокомандувач, командувачі, всі це говорили, це зрозуміло. Їхня поведінка на окупованих територіях це чітко показує. Тому це екзистенційна війна, війна цінностей. Ми не хочемо бути, як вони. Ми хочемо бути вільними європейськими громадянами з правами людини, з свободою слова, з правом вибору, свободою віри. І ми за це боремося. І коли ти
пам'ятаєш свої цінності, пам'ятаєш свою історію, що не одне покоління українців за це віддало життя, тобі стає легше. І як би не було сьогодні важко, але перемога в цій війні, це буде, я думаю, що я абсолютно переконаний, це буде абсолютно новітня, інша історія нашої країни. Справді незалежної, країни повноцінного партнера, уже провідних націй світу, країни-члени Європейського Союзу і НАТО. Сергію, дякую вам дуже, що завітали до нас. Дякую за цю розмову і надзвичайно такі натхненні історії про неймовірні результати і стратегічних комунікацій, і загалом української армії. Що ж, тоді залишаємося стійкими, бережемо наші цінності і абсолютно і повністю віримо в українську армію. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!